Друзі, вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов. Телеканал «Перший міський» дякує вам, що ви з нами. Ну і дякуємо ЗСУ, що дає нам можливість спілкуватися на будь-які теми. І сьогоднішня тема дуже важлива, бо це профтехосвіта та ваучери на навчання безробітних в Одесі. Про все це будемо спілкуватися з фахівчинею відділу активних програм зайнятості Одеського обласного центру зайнятості. Світлана Табакова сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Вітаю. Пані Світлана, дякую, що знайшли час поспілкуватися на важливу тему, бо профтехосвіта завжди була такою темою дуже важливою для одеситів, які залишилися без роботи або які хотіли перенавчитися чомусь. А зараз додалися до одеситів ще й внутрішньо переміщені особи, які приїхали на нашу, ну скажімо так, більш-менш мирну землю. Звісно, потерпає і наша земля від ударів. Але люди приїхали, вони або тимчасово з нами, або взагалі залишаться як одесити вже тут жити. І вони шукають собі нового соціального життя. Нові професії, нові робочі місця, зарплатню нормальну. Але не всі вони реєструються. І при цьому є запитання до вас. Навіщо, по-перше, звертатися до центрів зайнятості за тим, щоб зареєструватися як безробітний, бо це статус, о, який я не хочу отримувати. Навіщо мені це психологічно, це тяжко. Навіщо це робити? Навіщо реєструватися? Що воно дає? Дякую, дякую за питання. Ну, дивіться, на даний час це є така проблема, ту, яку, про яку ви сказали. Угу. Але ну, люди, розумієте, іноді після втрати роботи людина починає самостійно її шукати. Да. Самостійно і натрапляє, ну, різні негаразди, якихось там проблеми, все, так, що завгодно. Так, ну, так, так, так. Але це треба зробити, бо, по-перше, коли особа звертається до центру зайнятості, вона реєструється як безробітна, вона отримує дуже велику кількість правах. Ну, по-перше, вона отримує право на виплати. Угу. На виплати ті, які будуть підтримувати її під той час, коли вона знайде собі роботу. Ну, так. Так. По-друге, вона отримує свого особистого кар'єрного радника, тобто працівник служби зайнятості, який допомагає з пошуком роботи, допомагає зорієнтуватися взагалі у цьому світі. Коли людина приїжджає, вона досить така розгублена. Ну, звісно. І, так. І по-третє, якщо ви вже сказали про профнавчання, то людина отримує таку можливість пройти профнавчання безоплатно. Безоплатно, і це є тільки особа, яка має статус безробітного, так, яка зареєстрована як безробітний. На даний час, ну, з початку року, за цей рік, на обліку як безробітна перебувало у нас ну, майже 19 тисяч осіб. З них, ну, практично 1600 – це внутрішньо переміщені особи, так. Всі інші – це одесити. Так. Скажіть, будь ласка, гаразд, людина приходить до вас, так, зареєструвалася, так, все, поспілкувалася, отримала всі ці на початкові оці переваги, вже розуміє, що може отримати якісь гроші тимчасові на підтримку себе, на хліб хоча б. Далі, що далі трапляється? Як зрозуміти, яку професію я можу отримати? Як зрозуміти, чи треба мені, як, наприклад, електрику, подивитися в якийсь інший бік? Подивитися і стати не електриком, а газосварником, чи, я не знаю, там, кравчинею, чим завгодно. Переналаштувати себе, бо дуже багато людей, вони такі, знаєте, ну от я був таким, я таким і залишусь, я не можу знайти себе у цій сфері, і все, в мене психологічна травма. А подумати про те, що я можу навчитися чомусь новому, і мені ніхто не підказує, і я не можу цього знайти, бо я шукаю завжди, ну, десь там поруч з собою, я електрик, я шукаю там стосовно електрики і все, і так далі. Як от це зрозуміти? Ну, так, знову ж, це є, по-перше, тому що люди не знають, да, не знають можливості служби зайнятості. До мене нещодавно звернулася дівчина, і вона каже: ви мене нічим не здивуєте, я вже все знаю, я вже, в мене все таке, але наприкінці, коли вона виходила, вона дуже здивувалася, і вона пішла реєструватися, бо я і мої, наші фахівці пояснили переваги, пояснили, що може вона отримати,
І їй це сподобалось. Mm-hmm. І думаю, що в неї буде все гаразд. Що стосовно переорієнтації, так, yeah. так. В нас дуже гарні, досвідчені фахівці. Вони проходять самі, вчаться. Вони проходять безліч тренінгів. Mm-hmm. Вони вчаться і вчать інших. І, звісно, допомагають людям і знайти себе, і зорієнтуватися. Мова йде про нашу профорієнтацію, да, вона існує. Да. І вона існує як за допомогою наших фахівців, uh-huh. так? І якщо людина не готова прийти сьогодні, завтра, післязавтра в службу зайнятості, центр зайнятості звернутися, то є така онлайн профорієнтаційна платформа Державної служби зайнятості. Uh-huh. Можна онлайн, сидячи так, вдома, так, це зробити, називається пройти. Профорієнтація та розвиток кар'єри, або моя професія. Uh-huh. Там через реєстрацію, через особистий кабінет можна туди зайти, зареєструватися, пройти тести, які допоможуть зорієнтуватися ну, у нашому світі. Uh-huh. А якщо вже велике бажання є і людина щось зрозуміла для себе, то вона може звернутися до наших фахівців і їй допоможуть вже пройти тести на місці. Yeah. Так? Поспілкуватися з психологом, якщо є, є така потреба, якщо є психологічні якісь проблеми. Uh-huh. У нас дуже багато тренінгів, семінарів, як написати резюме. Є така послуга як професійний відбір, uh-huh. де особа, яка, от ви сказали, за електрогазозварників, це професія, yeah. яка пов'язана ну, з таким особливим ризиком для yeah. життя. І ну, не всі можуть, не всі можуть, не всі здатні. Yeah. Yeah. І людині допоможуть пройти це, ці тести, зрозуміти, зрозуміти. Yeah. Так, так, така послуга є і для роботодавців. Якщо uh-huh. в нього є співробітники і є вакансії, uh-huh. і він може привести до нас. Це не обов'язково ставати на отримувати статус, ага, так, да. безробітного. Вони можуть домовитися про час, про місце і зорієнтувати своїх співробітників, дуже чи дуже підходять дуже. Не ту, чи ага. на вакансію. Гаразд, скажи, будь ласка, перелік професій, які у вас є, на що можна вже зараз орієнтуватися? Чи може людина стати, не знаю, пілотом космічного корабля? Чи може людина стати бізнесменом, айтішником, мільярдером і так далі, і так далі. Чи можете ви навчити людину і чому ви можете навчити людину? Ну, навчити ми можемо багато. Чому? Угу. І як стати бізнесменом у тому числі, також. Да. По-перше, потрібно бажання. Потрібно бажання особи. І Одеська область – це одна з небагатьох областей України, угу. якій пощастило мати такий великий, такий сучасний центр профтехосвіти Державної служби зайнятості. На даний час ми маємо 33 ліцензовані професії, за якими ми навчаємо. Термін навчання, він від 2,5 до 9 місяців. Це залежить ну, від вибраної професії. Так. Навчальний заклад – це робітничі професії. Дуже багато галузей. Це може бути і індустрія краси, яку так полюбляють наші жіночки. Да, це да. перукар, це візажист, це манікюрник. Так. Це може бути і сфера галузей. І манікюрник, і манікюрниця. Скажемо так. Звісно. Тобто професія називається манікюрник. А хто вийде звідси, манікюрник чи манікюрниця? Так. Це буде галузь торгівлі чи будівництва, бо в нас є і продавці, продавчині. І продавці, вибачте, і продавчині. Так. Це сфера адміністрування, бо в нас є адміністратори і обліковці. Якщо робітничих професій, ми з вами кажемо про це столяр, штукатур, токар, слюсар, сантехнік, слюсар, ремонтник. Я ж кажу, це 33 ліцензовані професії. І кожен з бажаючих може вибрати те, що йому до вподоби. Так, до вподоби. Це угу. і такі смачні професії, як кондитер може бути, може бути кухар. Наразі дуже багато користуються попитом. Тобто людина може прийти, і голова може піти просто кругом серед тих професій, які є. Так. Крім того, крім професій ліцензованих, у нас є такі короткотермінові курси, так. де людина може чи підвищити свою кваліфікацію, чи набути якихось нових знань, нових навичок. Це дуже затребувано наразі ну, у зв'язку з сьогоденням. Да, це професії комп'ютерних технологій, це і оволодіння програмою 3D-моделювання, це і автокад. І у нас є такі короткотермінові курси, як оператор безпілотного літального апарату. Навіть так. Дрону. Так. Бо ну, ми ростемо, ми
Технології ростуть. Технології ростуть, да. Так, угу. Так, так. У нас з'являються нові курси, які потрібні наразі, які потрібні зараз. Угу. Так, тобто промислового, будівельного напрямку, бо і монтажні, і сантехнічні, покрівельні. Навіть у нас є такі короткотермінові курси з започаткування бізнесу. Угу. Так, це і фермерство на селі, тобто бджільництво, скотарництво, свинарництво, угу. І будуть навчати, як вести власну справу. Бачите, мій жарт про те, що водій звіздальоту, мені здається, так. Оці водії зорельотів, звіздальотів, вони з'являться, як тільки треба буде з'явитися. Якщо буде потреба, вони з'являться. Да. Зараз є потреба у державі, у керувачів оцих от дронів. Так, так. Да. Знаєте, що дуже важливо, що особа, mm-hmm. яка навчається у нас, чи професія, чи це будуть короткотермінові курси, термін навчання від 1 до 3 тижнів, ну це да. дуже швидко. Особа, яка закінчила навчання у нашому закладі, вона отримує не просто, знаєте, як таку папірець, вона да. отримує свідоцтво державного зразку. І роботодавці, вони охоче беруть на роботу саме наших випускників. Да. Бо угу. особа, яка навчається, вона не тільки оволодіє теорією, вона оволодіває навичками практичними, бо угу. в процес навчання входить виробнича практика у найбільш затребуваних роботодавців міста. Угу. Якщо ти гарно вчишся, якщо ти гарно себе показуєш, то тебе ну, дуже хочуть. Відразу забирають. Так, угу. так, так. Дуже звісно. Зручно. Бо людина має навички, які відповідають державним стандартам. З якого віку можна і до якого віку можна звертатися до вас? Бо ми розуміємо, що зараз безробітними може залишитися як молода людина, так і людина вже у предпенсійному або навіть і пенсійному віку, яка хоче знов-таки щось собі знайти додатково. Ну, на жаль, до пенсійного віку. Угу. Згідно законодавства, до нас має право звернутися повнолітня особа, яка да. не досягла віку, встановленого законодавством, тобто пенсійного віку. Так. Гаразд, люди, звертайтеся, будь ласка, не зволікайте. Я розумію, що є якась кількість людей, які тимчасово переїхали в Одесу, внутрішньо переміщені особи, які приїжджають сюди не просто так в Одесу приїхали, бо я тут нікого не знаю, а мені тут буде добре. Вони приїжджають сюди до родичів, до яких близьких, до знайомих, і вони відразу знаходять собі щось, або життя нове, або соціалізацію, або навіть роботу. А є люди, які приїжджають, і в них нічого нема. В них все, що було, воно зруйновано війною, війна триває, і вони хочуть знайти себе в новому житті. Якщо у вас є такі близькі, знайомі, які приїхали поки що у такому психологічному тяжкому стані, вони не знають, що робити далі, будь ласка, направляйте їх ось такі центри, у центр зайнятості, Одеського обласного центру зайнятості звертаються вони онлайн чи офлайн, наживо прийшли, поспілкувалися чи задали запитання онлайн. Це теж дуже зручно, ще є така можливість поспілкуватися онлайн зараз з вами через телефон, там, через якісь соцмережі і так далі, задати запитання і зрозуміти, що твоє життя може змінитися вже завтра. І безкоштовно. І от, оце дуже головне, що безкоштовно, бо люди дуже часто, а що я за це повинен? Бо 33 професії, бо величезні навчальні центри, бо люди, які працюють. І все це безкоштовно? Безкоштовно, якщо особа набула статусу безробітного. Да. Це перевага, про яку ми з вами казали спочатку. Тож, бачите, не зволікайте. Зареєструвалися, це я розумію психологічно, особливо, мені здається, для чоловіка. Сказати собі самому і отримати оцю поперець, на якому написано, що ти безробітний, і отримати цей статус, це для чоловіка дуже тяжко. Ну от я колись я звертався до вашого центру. Я був дуже сильно молодий, не було роботи, 90-ті роки, було дійсно дуже тяжко. І оцей статус перейти, переступити цей поріг, коли це ти типу просто без роботи, ну все гаразд в мене. А тут я вийшов, я безробітний офіційно. Це так для чоловіка. Це теж робота. Да. А з іншого боку, я відразу зрозумів, що дійсно є допомога, є можливість невеличкий час психологічно хоча б бути не таким напруженим. Бо є можливість подивитися інші бики, які професії є. Є коло таких же людей, які підтримують один одного, вони навчаються разом. Є невеличкі гроші, які можна отримати від держави для того, щоб все ж таки життя продовжилося. І є оце от дорога у майбутнє, де бачиш,
ось воно там моє майбутнє, воно не десь там за 20-30 років, від 2 до 9 місяців, і я вже можу навчатися, і я вже можу за цей термін отримати гроші, і я вже можу отримати нову професію і жити собі далі. Звісно. Ще є така у вас послуга, як ваучер на навчання. Так. Що це таке, скажіть мені, будь ласка. Ваучер на навчання – це теж така, розумієте, форма підтримки. Так. Підтримки тих верств населення, які цього потребують. Угу. Це йде мова про ваучер на навчання. Угу. Якщо особа, по-перше, це бажання. Да. Бажання особи – це взагалі найголовніше. 90% вже таке є. Є, так, да. Так. Ваучер на навчання, вона дає можливість отримати нові знання, тобто пройти перепідготовку за якоюсь професією, або підвищення кваліфікації, або підготовку на наступному рівні освіти. Тобто, якщо ти був бакалавром, ти можеш отримати ступень магістра, чи здобути взагалі якусь іншу спеціальність, mm-hmm. пройти спеціалізацію. Ну, на жаль, не всі верстви населення можуть цим скористатися, є законодавчі обмеження. Yeah. Це, по-перше, це особи, яким виповнилось 45 років, угу. і вони мають 15 років страхового стажу. Так. По-друге, це внутрішньо переміщені особи. Тут немає вже різниці вік угу. чи страховий стаж. Угу. Це учасники АТО до настання пенсійного віку. Угу. Це така умова. Взагалі, це до настання пенсійного віку все угу. повинно відбуватися. Це особи, які звільнені після позбавлення свободи внаслідок військової агресії. Uh-huh. І це особи, які отримали поранення внаслідок військової агресії. Це військовослужбовці, які мають стаж роботи більше 10 років. Uh-huh. Ці всі особи можуть звернутися до нас так. і отримати ваучер на навчання. Наразі його вартість становить 26 840 гривень. Uh-huh. Тобто 10 неоподаткованих мінімальних заробітних плат. Професію особа вибирає сама, заклад вона вибирає сама. Обов'язкова умова, щоб цей заклад мав ліцензію на провадження освітньої діяльності. Угу. Тобто, наприклад, умова. Людина хоче стати медиком. Так. Вона йде в медицинський університет, дізнається, чи є можливість в неї отримати ось таку... прийти з цим ваучером від вас, якщо їй кажуть, да, вона звертається до вас, і все, і вона може йти вчитися. Може вчитися, якщо всі документи, да, які повинні документи. Бути, угу. вони повинні бути у закладах, да, так, в нього да, є ліцензія, є акредитація. Якщо особа, ну, наприклад, вона була молодшим бакалавром, там, юристом, да. вона хоче бути бакалавром, то вона може це зробити так, це можливість угу. така є. Або особа є бакалавром, там, хоче стати магістром чомусь так. там, да? Так, угу. так, так. Це. Або вона хоче взагалі отримати будь-яку іншу робітничу професію, не пов'язану з попередньою, так, це є можливість. Тобто така. Вже от це перенавчитися чомусь. Так, так. І це може так, бути так, і суто технічні професії, і будь-які інші професії. На даний час наказом Міністерства економіки України затверджено перелік із 123 це професії Ого. Та спеціальності. Угу. Так. Це від джоляра, кравчині, там закрійник, водій трамвая до таких затребуваних спеціальностей, як фармація, угу. психологія, будівництво та цивільне будівництво. Ну, їх дуже багато. Кібербезпека, що на даний час дуже важливо. Угу. Дуже. Наприклад, ну, особа була закінчила якийсь заклад вищий за фахом спорідненим. Да. Але для того, щоб працевлаштуватися в умовах сьогодення, їй потрібно, ну, от таке ж, але трохи-трохи іншим да, фахом. Да, додаткові вона, якісь так, моменти. Так, вона да. може звернутися до нас, отримати угу. цей ваучер і пройти навчання, звісно. На сьогодні нами видано вже 480 ваучерів на навчання. Із них 91 ваучер отримала внутрішньо переміщена особа. Угу. 400 з гаком цих от ваучерів люди майже вже 500. Скористалися. Майже 500. Майже 500. А я впевнений, що таких людей, які хочуть це зробити, ще більше. Так. Знов-таки в них є такий шанс. Це не так дорого. Це, мабуть, навіть не так дорого, як просто піти навчатися кудись. І це, звісно, дуже зручно, що вона може прийти до вас, звернутися, і якусь кількість оцих проблем
ви вирішуєте. Так, ви і одною з умовою є, що особа не повинна перебувати у статусі безробітного. Тобто вона може працювати, може займатися власною справою, ну як і зручно. І навчальний заклад, який вона вибирає, взагалі, ну це не обов'язково, що він повинен знаходитись в Одеській області. Він може знаходитися будь-де. Завгодно по Україні. Будь-де. А на даний час в умовах сьогодення дуже багато закладів, вони взагалі працюють онлайн. Людина має дуже велику можливість, ну, що змінити в своєму житті. Це добре, що є такий шанс, що є такі люди, які допомагають цьому шансу стати не просто десь там мрією, а реальністю вже завтра. Тож, будь ласка, звертайтеся, будь ласка, до Одеського обласного центру зайнятості. Тут є дівчата, які завжди зможуть вам допомогти, завжди зможуть направити вас туди, куди треба, допомогти з документами, допомогти з профорієнтацією, зрозуміти, де ваше майбутнє, у чому воно ваше майбутнє. Ну і взагалі підтримати вас хоча б словами, це вже добре. А далі і ділом вони вас підтримують. Тож звертайтеся, будь ласка. Світлана Табакова сьогодні в нашій студії. Дякую. Фахівчиня відділу активних програм зайнятості Одеського обласного центру зайнятості. Дякую. Дякую. Вам Дякую. Приходьте до нас ще. Будемо з вами дивитися на те, як розвивається саме ця історія і саме ця структура, яка кількість людей буде до вас звертатися. Дякую. Дякую і вам, наші глядачі. Залишайтеся, будь ласка, з першим міським. Попереду найцікавіше, а ми зустрінемось з вами незабаром. Все обов'язково буде Україна.